За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 22 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ повідомив про чергову ракетну та авіаційну атаку минулої ночі. Армія РФ застосувала шахеди, ворог обстріляв понад 20 населених пунктів на Харківщині та завдав авіаудару. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що вночі загарбники атакували Україну шахедами, ракетами Х-22 та кинджалами. Інститут вивчення війни інформує, що бої йдуть у районі Сентівки та Котлярівки. Ворог завдає ударів по Вільшані. Прорватися до Куп'янська противнику не вдається. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов повідомив, що внаслідок ворожих обстрілів села Кругляківка Куп'янського району пошкоджено 2 житлових будинки. Зазнав поранення та був госпіталізований цивільний чоловік 49 років. 22 червня в Україні – День скорботи та пам'яті жертв війни.